Це настільки вишукано, це справжній делікатес. Привіт, друзі! Сьогодні я покажу, що можна зробити із гусячих яєць. Розкажу, чим вони корисні, як їх краще приготувати, щоб все було смачно і чудово. Із домашньою кров'яночкою, а оце маленьке, це домашнє куряче яєчко. У мене гусячі яйця домашні, несуться гуски. Одна гуска знесла оці два яйця свіжих, а оце яєчко домашнє з-під курки. Мені дуже подобається гусячі яйця смажити. У них особливий аромат, дуже вишуканий смак і отакий величезний жовток. Я поважаю жовтки у яйцях смажені. Також, якщо вам цікаво, оці гусячі яйця, їх можна варити і робити з них салати, як ми зазвичай звикли. Це олів'єшки і всякі різні салатики. Також їх можна додати у випічку кондитерську. Одне яйце гусяче важить як 3 звичайних курячих яйця. Сьогодні я буду смажити гусячі яйця на салі. Оце у мене щоковинка. Користь гусячих яєць дуже велика. Їх навіть можна і нужно давати вагітним жінкам, бо у них є стільки всього. Але при умові, якщо вони домашні, свіжі і ваші птахи здорові. Це важлива умова. Чавунна пательня. На неї викладаю щоковину і потроху її підтоплюю. Ооо, це красиво. Жовтки я хочу залишити цілими, а сюди я вибиваю маленьке домашнє яйце з курки. Ось така різниця. Щоб залишити жовтки жидкими, а білок щоб зварився, я отак накриваю кришечкою. Це кров'яночка із салом, із гречкою. А зараз я хочу скуштувати оцю всю красу. Який потужний аромат жовтка. Це справжній делікатес. І сало, щоковинка, і яєчко настільки смачне, щоб знати, як куряче виглядає, зараз його з'їм. Відрізняється, як небо і земля. Повірте, я вас не обманюю. Дійсно, це настільки вишукано. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте отакі величезні вподобайки, підписуйте на мій канал і пам'ятайте, кухня – це найсмачніше місце.